Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми України», і з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталія Дмитрук. У Харкові вже троє загиблих і 37 поранених. Ворог ударив по місту авіабомбами. Про це повідомляє Нацполіція. Зараз розбирають завали. Росіяни поцілили житловий будинок і виробниче підприємство. Це каби, які по центральній частині міста влучили в житловий будинок. Ви бачите, що жодного військового об'єкту тут немає. І я тут три рази хочу сказати, що це цілеспрямована тактика Російської Федерації для того, щоб убивати українців, убивати харків'ян. Потрібні сильні рішення партнерів, щоб ми могли нищити російських терористів і російську бойову авіацію там, де вони є. Так на удар по Харкову реагує президент. Каже, захистити людей від ракетного терору реально очищенням прикордонних районів від пускових установок терористів. І це вже доведено. Тепер, щоб захистити українців від бомб, потрібна рішучість наших союзників, наголошує Володимир Зеленський. Масовано росіяни били по Україні і вночі. Купу залізяча запустили по нашій енергетиці. Цього разу влучили по електростанціях Львівщини і Запоріжжя. Крилаті ракети московити запускали із стратегічної авіації. З акваторії Чорного моря на нас летіли калібри, а з Криму – іскандери. Ну а ворожі дрони злітали із тимчасово окупованої Балаклави і російського Приморсько-Ахтарська. Обійдуть кожне помешкання, також працюють правоохоронні органи, встановлять збитки, і після того можна буде звертатися за компенсацію. Ця робота буде здійснена сьогодні. Центри надання адміністративних послуг ми будемо приймати заяви з понеділка. Прохання до мешканців пускати нашу комісію, щоб визначити збитки, щоб ми могли компенсувати. О 4:23 побачила світло. Відразу відскопилася з малим і почули вибухи, ми в коридори там вже сиділи. Ну, мені це не вперше, ми з Харкова, тому ми вибухи вже чули. Минулий рік ми жили у Львові і то ж саме було також 300 метрів від нашого дому, таке ж саме влучання тим же самою ракетою, тому це просто такі страшні флешбеки. Наслідки нічної атаки відчуємо ми всі. Вже сьогодні у регіонах почали відключати електроенергію на 2 години раніше. Не з 16-ї, як перед тим обіцяли в Укренерго, а з 14-ї. Своїм останнім масованим ударом росіяни пошкодили обладнання на енергооб'єктах. Ну і до оперативної інформації по стану енергомереж. Зараз для кожного регіону діють планові відключення. У областях, позначених червоним, ситуація критична, тож заощаджувати електроенергію маємо максимально. Ті, хто зараз у жовтій зоні, тут споживання наближається до критичної позначки. Укренерго просить потужні прилади вмикати не одночасно, а почергово. У зелених областях ситуація наразі найліпша, але економити маємо скрізь. Розбиті корпуси університету нафти і газу, що їх росіяни розбомбили цієї ночі у Івано-Франківську, допоможе відновити «Нафтогаз». Цей виш є стратегічно важливим і для компанії, і для усієї галузі. Він серед основних навчальних закладів, які готують нові покоління фахівців. Група «Нафтогаз» співпрацює із Івано-Франківським університетом, відтак одразу запропонувала фінансову допомогу. Попри серйозні пошкодження, навчальний заклад мають відновити якнайшвидше. Навчальний заклад, що став ціллю під час обстрілу сьогодні вночі, це виключно цивільний об'єкт. Він готує спеціалістів для нашої нафтогазової галузі. Тож ми не можемо залишитися осторонь. Ми профінансуємо відновлювальні роботи, щоб студенти могли якнайшвидше повернутися до навчального процесу в стінах рідного університету. Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України». На Херсонщині росіяни накрили вогнем із артилерії село Дудчане, саме коли люди працювали на городах. Поранені 2 селян. Один отримав вибухову травму обличчя, а його батько має уламкове поранення ноги і контузію.
Але неспокійно і московитам. У них на Білгородщині, там, над деревнею Дубове, стовпами здіймається сірий дим. Місцеві кажуть про загадкові уламки, дороги перекриті. Ворожі пабліки бідкаються, що їхню систему ППО «Панцер» поцілила українська ракета. Після вибуху в районі, де вона була розташована, на землю ще якийсь час сипалися шматки заліза. Утім, влада країни-агресорки про бойові втрати не повідомляє, а каже, що то, мовляв, горіла суха трава. Ну і детальніше про ситуацію на фронті. Там від початку доби вже більше півсотні бойових зіткнень. І третина з них на Покровському напрямку. Ворог і далі тисне на позиції ЗСУ біля Новоолександрівки, Воздвиженки і Новопокровська. Окупанти намагаються просунутися у напрямку Часового Яру, але безуспішно. ЗСУ стримує навалу на напрямку Горлівка-Торецьк. Там триває бій. Важка ситуація зараз біля Вовчанська, але морські піхотинці 36-ї окремої бригади розгромили штурмовий загін росіян. А до того сотні московитів опинилися в оточенні ЗСУ, і частину з них взяли у полон. Загалом російських солдат, які готові підняти білий прапор, більше, кажуть, у ГУР. Як ворог здається у полон, Влад Паливода розкаже. Тиснуть і атакують. По всій лінії фронту наступ росіян триває. Ворог змінює наступальну тактику, але не повністю. Незмінними залишаються м'ясні штурми. Росіяни традиційно кидають своїх солдат на обій. Про це говорять самі бійці. Ось це відео тиждень тому розійшлося по пабліках. Все, більш мощні. Все, більше немає сили. Три дні без їжі, без води. Підтримки ніякої. Взяв на себе відповідальність командира. Командир поранений. Мужики, якщо хтось це побачить, навіть не думайте, ніякі контракти. Бо тут на росіян чекає смерть, а тим, кому пощастить – полон. Не хотіли вмирати. Не хотіли загинути. Зрозуміли, що назад немає сенсу бігти. Застрелять. Окупанти намагаються наступати в районі Вовчанська, але ЗСУ взяли їх в оточення. Опинившись без підмоги і провіанту, десятки росіян підняли руки. Є певна кількість російських військовослужбовців, яких було або взято в полон, або самі вони здали. Сам їх не сотні, а є кілька десятків, скажімо так, російських окупантів. Їх не було стільки в великій кількості заблоковано, тому що російські окупанти не оперують такою кількістю особового складу, який присутній саме на тому напрямку. А ось відео з Донеччини. Українські воїни захоплюють російський танк разом із десантом. Просто вдалося, не знаю, навіть Боже провідіння помогло зробити. І підказки командирів наших. Бо самі ми без їхньої допомоги ми б цього не осилили. За час мого бойового чергування були випадки, що здавалися в полон. І за даними нашого ГУР, останнім часом таких випадків побільшало. Насамперед, це пов'язано із активізацією наступу з їхнього боку. Крім того, чимало солдат добровільно заздалегідь просяться до українського полону. Кількість звернень до державного проєкту «Хочу жити» з боку російських загарбників справді зросла. І кількість бажаючих здатись в полон стало більше. Лише в рамках цього проекту вже понад 300 російських окупантів здалося в український полон, і частина з них, власне, одразу виявила бажання не бути обміненими або навіть доєднатися до сил безпеки і оборони. Тож як працює проєкт «Хочу жити»? Для росіян, які бажають здатися у полон, працює цілодобова гаряча лінія чи месенджери. Їх контакти є на сайті «Хочу жити». Тож чимало мобілізованих росіян ще вдома вносять свої контактні та анкетні дані. Далі виконують усі необхідні вказівки. Далі і на тих, хто здається добровільно, і на тих, кого беруть, чекає український полон. Усіх отримують за усіма міжнародними правилами. Умови для багатьох навіть краще, ніж ті, в яких вони жили в своїй глибинці. Вони мають зв'язок із рідними, необхідну медичну допомогу та харчування. Все хорошо, все замечательно. Все добре, все чудово. Умови нормальні, хороші. Годують, поять, дають спати. Тобто полон для російських солдат – це хороший шанс залишитися живими. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». А от через що проходять українці в російському полоні?
Історію нашого добровольця, який вижив у луганських підвалах, ми покажемо сьогодні о 20-й у підсумковому випуску новин. Ви маєте це бачити. У Одесі у парку на Кримському бульварі знайшли тіло чоловіка, який попередньо загинув від вибуху ручної гранати. Її уламки виявили неподалік. На місці працюють слідчі, кінологи, вибухотехніки. Не виключають, що це могло бути самогубство. Ну і один із підозрюваних у замаху на убивство у Києві журналіста із Казахстану Гайдоса Садикова здався поліції. Це Алтай Жаканбаєв, повідомляє Генпрокуратура Казахстану. І іншого підозрюваного Мейрама Каратаєва розшукують. Напередодні обох оголосили у міжнародний розшук. З України нападники втекли у Молдову. На Садикова, який критикує президента своєї країни, напали у середмісті Києва, де він з дружиною проживають з 2014 року. Журналіст живий, зараз він перебуває у київському шпиталі. Ну а в Румунії перекинувся автобус із українцями. Четверо травмовані, включно із однією дитиною. Аварія сталася на світанку, неподалік кордону з Молдовою, біля Вранча. Автобус їхав з Києва до Болгарії. У салоні було 59 пасажирів, серед них багато дітей. Румунська поліція повідомила, що водій заснув за кермом. Алкоголю у його крові не знайшли. Ну і в Україні запускають національну програму, за якою кермувати фурами навчатимуть жінок. Зрештою, українки опанували вже багато професій, що традиційно вважалися чоловічими. Йдуть охоронницями, операторками АЗС, вантажницями. У одній з мереж супермаркетів у Дніпрі працює вже 35 охоронець і 15 жінок-м'ясників. Коли йдеться про перемогу, жіночі плечі досить міцні. Дивімося. Між рядів у супермаркеті проходить охоронниця Яна. Перевіряє, чи всюди рівно викладений товар та чи немає конфліктів між покупцями. Жінка каже, завжди хотіла працювати на такій посаді. Тож, коли побачила вакансію, не зволікала. Зателефонувала, сказали, все добре, виходьте, попробуйте. Це було покликання душі, мабуть. Ось уже 3 місяці Яна слідкує за порядком у магазині. Перевіряє роботу персоналу та пильнує за покупцями. На ногах проводить по 8-10 годин за зміну. Бувають забудьковаті покупці, ми їх повертаємо, вони проплачують, всі ми люди, все лояльно. Складно, що не виникає, навіть з колегами, чоловіками все добре. Бували, зізнається охоронниця, і суперечки з покупцями. Проте конфлікт вдалося вирішити мирним шляхом. Був один трішки на підпитку, але за допомогою, повторюсь, що свого напарника, ми його вивели і все чудово. З цієї мережі супермаркетів кожен п'ятий працівник пішов на фронт. Тож нині їх посади потроху займають жінки. Наприклад, професію охоронниці, як у Яни, для себе обрали 35 робітниць. А 3 жінки стали начальницями відділів безпеки. Також ми перенавчаємо на такі спеціальності, як і фахівчині з обробки м'яса. Це суто чоловіча була у нас професія, бо там важко. Ми перенавчаємо, вже зараз у нас по компанії таких 11 жінок, які працюють на такій посаді. А це вже одна з заправок Дніпра. Щойно до колонки під'їжджає автівка, туди прямує операторка Тетяна. У її обов'язки входить заправити машину, проконсультувати водіїв щодо пального і підтримувати чистоту на АЗС. Хлопці, чоловіки, вони йдуть, захищають нашу країну. Тому нам, жінкам, треба брати на себе, на своє плече жіноче, цю важку роботу. Головне – перемога. Понад 1000 працівників цієї мережі АЗС нині на фронті захищають Україну. Тож тут охоче перенавчають жінок на операторок чи касирок. До війни у нас приблизно було 50 на 50. Жінки і чоловіки, ті, що я маю на увазі, робітничі професії, це оператора другого розряду. На жаль, з приходом війни так, цей відсоток став десь 80 на 20. Торік, кажуть у міськраді, тільки 3% роботодавців стикалися з нестачею працівників. Нині ж чи не кожен підприємець потребує кваліфікованих кадрів. Зараз жінки опановують ці професії, які стереотипно вважалися
чоловічими. Центр зайнятості видає ваучери на перенавчання. Це і верстальниці, водії автотранспорту, операторки котелін, операторки АЗС. У інспекції з питань зайнятості населення порахували. У 2023 році нову роботу знайшли 240 тисяч українців. Із них 66% – саме жінки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини». Потужний вітер, злива, подекуди з градом. Львівщиною промчав справжній грозовий ураган. Тривав усього півгодини, але його наслідки долають досі. Сотні повалених дерев, пошкоджені дахи і обірвані лінії електропередач. Без світла більше сотні населених пунктів. Зараз енергетики відновлюють електропостачання. Громадський транспорт курсує за звичним графіком.